Харківські поліцейські повідомили про підозру групі осіб, яких підозрюють у незаконному видобутку піску. Як стало відомо, йдеться про видобуток корисних копалин на території Руганської ОТГ. Подробиці в сюжеті. Як ми вже повідомляли у вечірніх новинах, черговий скандал у Руганській об'єднаній громаді розпочався з того, що одна з фірм через рішення сесії місцевої ради мала намір отримати 10 гектарів землі та згоду на розробку піщаного кар'єру. І все це без громадських слухань та урахування думки мешканців громади. Більше того, компанія, якій керівництво ОТГ планувало надати можливість проводити розробку кар'єру, є фігурантом кримінальних проваджень. І ось стало відомо, що харківські поліцейські повідомили про підозру групі осіб, яким кримінують незаконний видобуток піску. Як було встановлено, учасники угрупування, прикриваючись дозвільними документами на користування надрами та договором про надання послуг, розпочали видобуток піску з порушенням вимог чинного законодавства. Серед підозрюваних – керівники та засновники комерційних структур. Стало відомо, що фігуранти організували видобування корисних копалин з порушенням норм законодавства на території Руганської ОТГ. Таким чином, внаслідок протиправної діяльності осіб державі було завдано збитків на суму майже 950 мільйонів гривень, йдеться у повідомленні правоохоронців. За скоєне фігурантам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Виходить, що керівництво Руганської громади, головою якої є Марія Черненко, мала намір виділити 10 гектарів землі для видобутку піску фірмі, учасникам якої інкримінують кримінальний злочин. Нагадаємо, депутати блоку Світличної Разом, серед яких і голова комісії з питань аграрної політики, земельних відносин, використання природних ресурсів та екології Руганської ОТГ Юрій Полікарпов, виступали проти ініціативи винесення питання погодження розробки кар'єру на сесії. У фракції заявляють, що такі питання не повинні виноситися на голосування без урахування відкритої думки мешканців селища. Нам дають дуже мало інформації, так як у нас в поселку це слишком, скажімо так, наболевший вопрос о том, що будет ли вода завтра в поселке или не будет, кажется, люди этого тоже не могут понимать. Поэтому нам представители поселкового совета дают очень малую, кажется, информацию. Остальная информация скрывается. Я как глава земельной комиссии и председатель блока «Светличный разом», да, не понимая ситуацию, хотелось бы обсудить этот вопрос на громадських слуханнях. А тим часом щодо незаконних дій навколо видобутку піску на кар'єрі у Руганській ОТГ тривають слідчі дії. Світлана Сухомлин, вечірні новини.